Кирило Буданов нагородив 100-річну зв'язкову УПА за позивним «Орися» медаллю Головного управління розвідки. Ангеліна Паламар ще у 15 років стала свідком злочинів російських окупантів. НКВДисти розстріляли її батька та брата просто на подвір'ї. Тоді юна Ангелина приєдналася до Української повстанської армії та стала зв'язковою. Невдовзі Ангелину Паламар схопила радянські спецслужби і після тривалих допитів та катувань засудили дівчину до 10 років таборів і 5 років заслання. Та попри такі випробування, Орися не зламалася, не видала своїх побратимів та сестер і залишилася вірною справі боротьби за українську незалежність. Бажаю всім здоров'я, всього найкращого для вашого життя. Для вас всіх бажаю вам здоров'я. Україна не народилась на порожньому місці в 91-му році. І ми продовжуємо багаторічну, багатопоколінневу, багатостолітню боротьбу нашого народу за нашу незалежність. І безумовно те, що сьогодні пані Ангеліна з одного боку бачить нову драму, нову велику війну від старого загарбника, від Російської імперії. Але разом з тим бачить, що сьогодні це вже не підпілля. Сьогодні кадрова українська армія, сьогодні весь український народ і весь вільний світ разом з Україною протистоїть російській навалі і російській агресії.